Наталю, сьогодні ти виступаєш з джазовою програмою. Ми тебе не помічали за джазовими імпровізаціями, ну, принаймні, публічно ти ніколи не виконувала джаз. Чи в тебе є на меті продовжувати? Це була давня мрія заспівати з найкращими джазовими музикантами країни. Мене запросили на джазовий фестиваль, неймовірний, з усіма там світовими зірками у Львові. Це було б цікаво, але ти правильно розумієш, якщо я щось роблю, то... Найменше, що буде, це альбом. Ці українці після новорічних свят так чи інакше набрали зайву вагу. Чи ти набрала зайві кілограми і як їх скидаєш? Я не стільки набрала, скільки я позбулася форми спортивної, тому що я дозволила собі не танцювати і не так багато була в спорті. Я просто не відчуваю себе в гарній формі. Боксом почала займатися? Тобто ти тепер і танцюристка, і боксерка? Бокс – це просто засіб відволікти від важкої праці, коли ти робиш прес, наприклад. Дуже гарно в цей час працювати руками. Швидкий, цікавий засіб позбутися уваги з тим пресом, тому що він реально… Це просто от відволікання. Коли боксуєш і лупцюєш грушу, ти кого уявляєш? Кого я уявляю? Ха, цікаво. Ну, це бувають різні речі. Наприклад, пробки мене бісять на вулицях. Ця зима видалася безсніжною, майже без сонця. Більшість українців страждають на депресії через те, що зима ось така без снігу і зовсім на нашу зиму не схожа. Чи ти метеозалежна? Чи в тебе є рецепти боротьби з зимовою депресією? Як правило, ти тікала в Індію. А якщо ось залишитися в Україні? Вирішила це питання кардинально. Просто пофарбувала стіни в офісі яскравою жовтою фарбою і червоною. Просто цей червоний, жовтий, він такий просто дає вогонь, що мені сонячно завжди, навіть жаркувато. Ага. То якщо бракує сонця, фарбуйте стіни. Фарбуйте очі або просто закрийте очі і уявіть собі, що сонце є над водою і це теж працює. Як готуєшся до Дня Святого Валентина? На нашому концерті на вечорі прем'єр ти заспівала свою нову пісню «Я покохала». Як іде підготовка до Дня Святого Валентина? Вийде повільна, дуже сексуальна версія пісні «Покохала». Гарно, коли одним пострілом двох зайців, тому... Дуже зручно і слухачам, і коханому пісню подарувати. Твій коханий до тебе прилітає, тому що ти розповіла про те, що він не живе в Україні. Мені дійсно доводиться жити на дві країни зараз. В нього там все життя. Він викладач, він працює ще, а в мене тут. Тому що я пов'язана, моє життя пов'язане з цією країною. Як ми будемо це вирішувати, я не знаю.